сьогодні в День Європи ми, це дуже символічно, що сьогодні ми відкриваємо урочисто перший номер цієї вулиці, і це символ того, що душа Одеси, історія Одеси і майбутнє Одеси тісно пов'язане з Європою, з нашими партнерами та друзями. Ми впевнені у нашій дуже скорій перемозі. Ми впевнені у тому, що ті цінності, які сьогодні сповідає Європейський Союз, що вони будуть всілені в життя в Одесі. І сьогодні Одеса, ми бачимо, що і є європейським містом. Слава Україні! Дякую.